Окрасою турніру зі смішаних єдиноборств стануть виступи двох львівських бійців – рейтинговий бій Олени Овчинникової та поєдинок за звання чемпіона України Юрія Рака. Щоправда, обидвоє спортсменів не приховують. Ці виступи – підготовчі перед поєдинками за звання чемпіона світу, які відбудуться у вересні. Однак тренери одноголосно запевняють – підготовчі не означає неважливі, бо перед земляками програвати соромно. Підготовчий бій – це відповідно з певною установкою, але установка на це бій тільки одна – перемога. Тобто інших варіантів наразі якби не то, що не розглядається, але не може бути. Юрій Рак зійдеться на рингу із дніпропетровцем Костянтином Малудановим, вихованцем засновника версії РБ-1. Битимуться за вакантний пас чемпіона України у вазі до 80 кілограмів. Суперник львів'янина молодий, агресивний та має специфічний стиль. Може міняти лівосторонню стойку на праву, ортодокс, лівосторонню в правосторонню. Клінчує дуже добре. В цих в РБ-1 він також вихованець, наскільки я знаю, рукопашного бою. Тобто він суттєво буде для нього боротися. Натомість головна героїня іншого поєдинку Олена Овчинникова про суперницю запоріжанку Анну Смірнову нічого не знає. Бачила лише кілька її поєдинків. Більше Овчинникова готується до бою за титул чемпіонки світу за правилами К1, тож наразі працює над різними техніками. Вона є багатократною чемпіонкою України з цього виду. І, в принципі, було б досить цікаво зустрітися з нею, подивитися, як дівчинка працює. Ці два поєдинки ще не усе, що очікуватиме глядачів у цей вечір. В андекарті заплановано матчеву зустріч між командами Львова та Чорткова з Тернопільщини. За підсумками 5 поєдинків визначить команду переможця. Львів'яни цього разу планують взяти реванш за попередню поразку. Ольга Балух, Юрій Пиженков, програма «Репортер».